Протікають стіни, тріщить обшивка та сиплеться фундамент. На Чернігівщині руйнується унікальна дерев'яна Георгіївська церква. Вона знаменита тим, що в ній свого часу знімали кінострічку «Вій». Саме там панночка літала у труні. Сьогодні ж є реальна загроза втратити цю пам'ятку національного значення. Треба рятувати, негайно треба рятувати. Ну що ж ми після себе залишимо нашим нащадкам? От. Руїну сплошну, не можна цього допустити. Ми живемо в такий час, що держава наша відновлюється. От, і треба відновити, обов'язково врятувати, залишити для потомків. Під час кожної негоди до храму потрапляє вода. Вода тече по всіх стінах. От, той куток, що ми бачимо, там надзвичайно взагалі, там рощом текло. От. Ну, я це бачу постійно кожного дощу. Отець Тимон під час кожної негоди фактично рятує церкву, вимочує воду та сушить стіни. За гроші мецената торік придбали обігрівач. Ним і рятуються. Висушуємо і пропитуємо протигрибковим засобом. Більше ми нічого там, це треба кошти, щоб знімати обшивку, це дивитися, якийсь гідробар'єр класти, тобто рятувати храм такому. Парафія наша, у нас не дуже багатий приход, нам важко це все організувати. Те, що дерев'яний храм буквально тріщить по швах, видно і неозброєним оком. Мокрі стіни зсередини, потріскана обшивка ззовні. Та ще й фундамент постійно сиплеться. Наружна обшивка, вона вже майже вщент зруйнована. І дошки всі вже покорьочені, покружені. Вони просто відстають від храму. І це дає змогу зливам, які зараз останні ось час йдуть постійно, і сніг навіть взимку просто потрапляють всередину, і храм пропадає. Цю церкву почали капітально ремонтувати ще у 2004 році. Тоді виділили кошти за державною програмою, але завершити ремонт так і не змогли. Скінчилися гроші. Мала програма з 2009 року, вона прекратила своє існування і перестало фінансування. І на сьогоднішній день пам'ятка знаходиться в незавершеному будівництві. Вона знаходиться у нас на балансі. Ремонт храму мало того, що не завершили, так ще й шкоди наробили, бідкаються історики. У церкві, яку колись збудували без єдиного цвяху і мали б так само відновити, чомусь з'явилася монтажна піна, яка вже майже струхла. І зі стін зникли унікальні ікони. Якраз після реставраційних робіт 2004 року зникли. І це вражає, да, і зникли ікони, якими була описана вся церква. Знімали кінофільм «Вій», і це для нас є навіть як історичне джерело, бо на стінах в кінофільмі ми бачимо стіни якраз розписані. Це та автентика, яка була притаманна цьому храму. От, фільм для нас зараз дуже цікавий. Окрім самого храму, недоробленими залишаються і територія навколо та резервуари для води, яку мали б використовувати у разі пожежі. Води нема біля храму, от, що становить певну небезпеку, тому що самі розумієте, що вже храм дерев'яний повністю, і, не дай Бог. Блискавка захист є, от, але води біля храму нема. На жаль, вже багато-багато років ми добиваємось і не можна достукатись ні до кого. Георгіївська церква – пам'ятка національного значення. Тому ремонтувати її можуть тільки з дозволу держави. Так, селищна рада неодноразово робила звернення. Це звернення направлялося до державних, до міністерства. Ну, також відповідь ми отримали зворотню, розписувалась відповідь на обласну адміністрацію, обласна на облраду, облрада на районну адміністрацію. Церква знаходиться на балансі управління містобудування та архітектури Чернігівської облдержадміністрації, але там розводять руками. Кажуть, в області коштів на ремонт храму поки що немає. Два роки підряд грантові програми також включали. Їх виключали, не могли включити в грантові ці програми. Ми давали пропозиції, а нам давали відмову. Ми пропозиції вносили щодо наш обласний бюджет, але обласний бюджет, звичайно, таких коштів немає. Для того, щоб привести церкву в порядок, потрібно мінімум 20 мільйонів гривень, каже Олександр Дмитрюк. Сума велика, бо роботи потрібно проводити фактично з нуля.